Спеціалісти південного офісу державної аудиторської служби зазначають, що управління капітального будівництва одеської міськради порушило закон. Річ у тому, що місто планує виділити додаткові 7 мільйонів 877 тисяч гривень компанії Таурус, що займається реставрацією будинку Лімана. А це більше ніж 50% від початкової суми, яку компанія отримала за основним тендером. Працівники органу виконавчої влади запевняють, що виділення додаткових коштів Жливе, але у разі, якщо очікувана вартість закупівлі не перебільшує 50% від першочергової суми. В іншому випадку слід проводити аукціон. Тому аудитори вимагають детальних пояснень, на підставі чого компанія потребує додаткових коштів. На що управління капітального будівництва відповіло, що є лише виконавчим органом Одеської міської ради, тому обґрунтування причини для неї має лише рекомендаційний характер. Нагадаю, компанія Таурус виграла тендер у 2020 році. Та мала отримати 15 мільйонів 754 з половиною тисячі гривень за роботи за умовами угоди. Закінчити реконструкцію повинна до 31 грудня 2022 року. Однак компанія не завершила навіть реставрацію покрівлі історичної пам'ятки нашого міста.